Тортури електрострумом, побиття та знущання російських тюремників у Луцькому центрі реабілітації відновлюють після жаху пережитого в полоні наших захисників. Там намагаються надати комплексну допомогу, аби якомога швидше загоїти як фізичні, так і психологічні травми. Далі – історії вояків, які багато місяців пробули в неволі та не втратили сили духу та віри, попри все, що довелося пережити. Працюємо на незручну руку, тобто якщо ви правша, берете в ліву руку, якщо лівша, то в праву руку, тобто і незручною рукою набиваємо м'яч. Так бійці у формі гри відпрацьовують координацію рухів. Для Степана та Володимира це один з багатьох курсів реабілітації. І поки не останнє, адже те, що пережили в полоні, ще довго загоювати, кажуть медики. Жорстко в голові тільки одне, чи виживеш, чи не виживеш. Цим хлопцям по 20 років, вони дружать з дитинства, і щойно Степан вирішив іти до армії, Володимир повернувся із заробітків і теж пішов на строкову службу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, строковики були на Запоріжжі, тож хлопці стали на захист місцевої атомної станції. 4 березня їх взяли в полон. Коли тобі 19 років, ти в полоні, то якось, не знаю, більше думаєш про те, що ні сім'ї не зробив, нічого не зробив, по суті. Товаришів розділили і декілька разів етапували російськими тюрмами. І майже щодня, 9 місяців, вони переживали страшні тортури та знущання. Їх били, морили голодом та переконували, в Україні вони нікому не потрібні. Електричні проводки ложать тобі на руки. Та й гасять тебе током, поки ти в кріслі сидиш. Відбивали м'ясо від кісток. Медичної допомоги майже не отримували. Рани, які починали гноїтися, полоненим просто вирізали. Бійці підтримували один одного. Стабільно 3 рази в день виводили перевірка. Били, міцно били. Що таке знущання російських тюремників, знає і Олександр, який теж проходить тут курс реабілітації. Боєць Волинської тероборони провів у полоні 13 місяців. Через тортури електричним струмом має проблеми з мовленням. Собак, вівчарок цих на нас спускали в гулочний дворик, нам просто випускали собак. Могли там декілька днів взагалі їсти не давати. А як давали, ну там годували погано. Чоловік схуд на 15 кілограмів, на тілі сліди тортур, але терпів. Хотів вижити і повернутися додому. І таки дочекався. У липні разом з іншими бранцями їх передали Україні. Бійцеві щоночі сниться пережити. Це можуть бути такі пригнічений депресивний стан. Проникаєшся все це, бо чуєш різні історії і намагаєшся допомогти. Відновитися військовослужбовцям допомагають комплексно, як фізично, так і психологічно. Перш за все, це боротьба з самим собою, аби не впасти, не зламатися і не показати якусь слабкість. Мужчинам дуже важко, знаєте, перебуваючи під тиском фізичним, психологічним там, в полоні, і потім відновити, показати свою силу тут. Але, зрештою, хлопці йдуть на поправку. Після повного курсу реабілітації ці військовослужбовці підуть на службу. І кожен з них хоче, аби додому повернулися всі українські полонені. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.